За минулу добу Збройні сили України знищили 16 танків та ліквідували майже 8 сотень російських окупантів. А станом на 23 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – близько 145 850 осіб ліквідовано. Танків – 3350, бойових броньованих машин – 6593. Артилерійських систем – 2352, РСЗВ – 471, засоби ППО – 244, літаків – 299, гелікоптерів – 287, автомобільної техніки та автоцистерн – 5215, кораблі та катери – 18, БПЛО оперативно-тактичного рівня – 2029, крилаті ракети – 873. Спеціальна техніка – 228. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!